Я тут, покидьки, стою. Обличчя ваш розстріляюсь. І хоч огидні в мені, та я лікарні не чіпаю. Я тут, покидьки, стою. Та ви не бачите мене. Вам духу прагне стати в побої. Но не з дітьми. На діток духу вистачає. Огидні стали світу ви, бридкі, смердючі покидьки нещасні. Нема нічого від людей у вас. Тому не люди ви, а лиш тирани. А ти, Весіл, що ти здивувався? Тобі, мабуть, прикро бачити таке? Тому й не дивишся, а лиш повідвертались. З Росією ви дуже заігрались. Простіть, дітки, що ми пропустили. Ми думали, воюємо з людьми. Не думали, що ви для їхні цілі. Такі вони, ці кляті москалі. 8 липня, день, коли я зрозумів, немає миру з нечистю московська. І кожен день я присвячу вам, москалі. Я буду жити, а ви лише подихати. Я тут, покидьки, стою. Не по лікарнях я ховаюсь.